чому я вважаю, що вивчати історію саме на кафедрі історії, саме Києво-Могилянської академії – це хороша ідея і правильний вибір. Тому що, по-перше, тут ви справді дізнаватиметесь, що відбувається в історичній науці прямо зараз. Я завжди говорю своїм студентам, що те, що ми насправді тут робимо, ми вчимося працювати з інформацією, інформацією складної структури, інформацією великих обсягів. А в принципі, що таке аналітичні здібності? Аналітичні здібності – це вміння структурувати інформацію, вміти порівнювати її різні частини. І це та навичка, яка знадобиться для безлічі спеціальностей, і наші випускники підтверджують, що це те, в чому вони насправді дуже добрі після закінчення нашої бакалаврської програми. Якщо ви до нас поступите, то історію, скажімо, Азії вам буде читати дослідниця і викладачка, яка свою докторську дисертацію захистила в Японії, якщо ви навіть захочете, то японською мовою. Історію Америки і Європи вам розповідатимуть колеги, які в американських і європейських університетах американцям і європейцям її викладали. Я вже не кажу про історію України. Якщо є якісь курси, фахівця, з якого, скажімо, немає в Могилянці, але він є деінде, то, і це особливість саме нашої кафедри, і загалом Могилянки, ми можемо такого фахівця спеціально для вас запросити. У нас читають також курси іноземні професори, чого ви не завжди знайдете в інших навчальних закладах. Це справді та професія, яка є дуже відповідальною і яка буде впливати на суспільство. Молоді люди люблять подорожувати, молоді люди люблять знайомитися з іншими. Це якраз такий час, коли є пора заводити різні знайомства, дружити з тими, кого в іншому якомусь такому звичайному житті ти би не зустрів. Отже, я запропонувала саме Наталії Яковенко, пані професор, тодішній завідувачці кафедри історії, започаткувати спільну програму магістерських студій Варшавського університету і Києво-Могилянської академії. Вона полягає в тому, що один семестр навчається, третій семестр навчаються студенти у Варшаві, натомість поза інші семестри навчаються тут в Києво-Могилянській академії. Пишуть одну магістерську роботу, але отримують два дипломи – Варшавського університету і Києво-Могилянської академії. От поїздка до Варшави на півроку, фактично це не повних півроку, це 5 місяців, є таким унікальним шансом побачити студентське життя з середини, іншої країни, іншого університету. І водночас познайомитися зі студентами з інших країн. А ще чому треба вступати на кафедру історії Києво-Могилянської академії? Тому що у нас неймовірно дружня атмосфера. Я звертаюся до моїх студентів, дорогі колеги, і я маю це на увазі. Тому, я думаю, це саме те середовище, в якому буде приємно вчитися чомусь новому, в якому буде приємно зростати і яке запропонує всіляку підтримку на цьому нелегкому, але дуже захоплюючому і, безперечно, цікавому шляху. Ну і наприкінці я скажу вам таке, якщо ви знатимете історію, то ви, безперечно, володітимете цілим світом.